Щоранку 10 косарів виходять у паркові та лугові зони Мирнограда, аби привести їх до ладу. Весна видалася дощовою, тож трава росте, як на дріжджах. І щоб городянам було комфортно прогулюватися улюбленими зонами відпочинку, робота не припиняється ні на день. Але окрім естетичного, покіс трави має ще й профілактичну мету. Цвітіння деяких рослин завдає дискомфорту багатьом мирноградцям. Покос травы – это не только внешний вид. Учитывая, что многие сорные растения вызывают аллергию, это еще и здоровье наших горожан. У першу чергу покіс трави здійснюють у міських парках та скверах, на газонах та алеях центральних вулиць. Аби процес відбувався якомога швидше, всі косарі забезпечені тримерами. Лише за їх допомогою можливо підстригти траву до потрібного рівня не вище 5-6 сантиметрів. До речі, площа, яку потрібно вробити підряднику, перевищує 1 000 000 квадратних метрів. Общее количество покоса составляет для ручного способа, ручным способом, 1 744 000 квадратных метра. Механизированных 450 квадратов, гектар. Ну, сейчас в данный момент будем проходить центральную улицу, потом будем заходить в межквартальные регионы и по кварталам выкашивать. Окрім людей, вже найближчими днями до покосу трави приєднаються і два трактори моделі Т-25. Вони наводитимуть лад здебільшого на лугових площах у межі міста. Але боротися з бур'янами мають не тільки підрядники, а й усі підприємства. Мне хочется обратиться к руководителям предприятий, к собственникам коммерческих структур, чтобы они также оперативно выкашивали свои территории, прилегающие территории. До боротьби із бур'янами повинні долучатися і самі городяни, зокрема, слідкувати за порядком на своїх прибудинкових територіях.